Чемпіонами Волині з міні-футболу серед гравців старших 45 років стала команда Луцького району. Друге місце виборола команда «Абориген» з обласного центру, а третє – клуб «Політехніка». А перемогу у міжнародному турнірі з міні-футболу пам'яті Бориса Клімчука серед збірних журналістів Луцька, Мінська і Вільнюса, а також команди волонтерів, здобули господарі змагань. 15 років тому в Луцьку започаткували міжнародний турнір серед журналістів з міні-футболу. Цього року вперше його присвятили пам'яті колишнього голови облдержадміністрації Бориса Клімчука. У гості до Лучан приїхали колеги з Білорусі і Литви, заявилися на змагання і волонтери. Єдиною командою-учасницею, яка не зазнала гіркоти поразок у міжнародному турнірі з міні-футболу пам'яті Бориса Клімчука, були господарі. Депутат обласної ради Ігор Чорнуха, генеральний директор ПАТ «Лусентехмонтаж» номер 536, вручив кубок і грамоти за перше місце капітанові команди Костянтину Лоцману. Я дуже хочу подякувати людям, які приїхали до нас. Це наші колеги з Литви, особливо з Білорусі, які нас підтримують і в важку хвилину, і в радісну. Я хочу подякувати і всім організаторам, тому що певна пауза була в проведенні цих турнірів. Ну, це зрозуміло, що зв'язано все з подіями на сході нашої держави. Організатори висловили сподівання, що наступного року до Луцька знову приїдуть команди журналістів із інших країн, щоб позмагатися у чесній боротьбі на спортивних майданчиках.